Дзюрчанню в трубах бути. На Дніпропетровщині будують водогін «Інгулець-Кривий Ріг». Щомісячний обіг – 1 мільйон гривень. Правоохоронці затримали групу зловмисників, які продавали наркотики і зброю у 3 областях. Великий Луг не повернути, та й відбудова Каховської ГЕС – не рішення усіх проблем. На міжнародному екофорумі експерти говорили про майбутнє постраждалих територій. Чи може шаурма або бургер бути корисними? У Міжнародний день нездорової їжі відповіді шукали журналісти «Відкритого». Нам є що вам розповісти. Найближчі півгодини на «Відкритому новини» у студії Валерія Майна. Вітаю! Досі без води. Після підриву росіянами греблі Каховської ГЕС, водосховище, яке забезпечувало Кривий Ріг водою, обміліло вмить. Тисячі містян залишилися без подачі технічної і питної. У деяких районах міста крани сухі й досі. Аби городяни були з водою, місяць тому у Залізному серці країни почали прокладати водогін. Де будують, які масштаби та коли криворіжцям чекати на дзюрчання у трубах, Світлана Пархомук розповіла. Риють траншеї, паяють труби та укріплюють берегову лінію річки. Так прокладають водогін «Інгулець-Кривий Ріг». Його будівництво унікальне, кажуть комунальники. Тож є технологічні нюанси. Технологічно складний тим, що це терміновий об'єкт, який треба побудувати та спроєктувати майже одночасно. Таких об'єктів не було взагалі в Україні. Протяжність водогону 26 кілометрів. Щодоби він постачатиме 400 тисяч кубічних метрів води. Це забезпечить проточною Кривий Ріг. У нас буде 2 насосні станції. Це буде станція першого підйому. Вона буде потужністю 4 мегаватта. Далі буде станція 5 мегаватт, яка буде безпосередньо качати воду до каналу. Наразі комунальники приклали 16 кілометрів нового водогону. Він має 4 нитки. Склопластикові труби для такого будівництва в Україні раніше не використовували. Фахівці кажуть, вони більш надійні, ніж звичайні, і мають довший термін експлуатації – мінімум 50 років. Майже на всій ділянці вже є викопана траншея під неї. Потім ми влаштовуємо пластикову трубу діаметром 1000 мм. Потім буде влаштовано 2 труби зі склопластику. І далі буде влаштована ще 1 труба пластикова 1000 мм. Аби Кривий Ріг був з водою, спеціалісти працюють 24/7. За добу паяють 1 кілометр труби. І щодня сподіваються на погоду. Коли проходимо спаювання труби одною з другою, то температура стика у нас 220 градусів. І нельзя, щоб ні капля води навіть не потрапляла на цю трубу. Тобто погодні умови також дуже залежать від того, від качества і швидкості цієї труби. Поки ж роботи тривають, Кривий Ріг вже 43 дні забезпечують водою з резервів південного водосховища. Тож містяни максимально заощаджують. Ми всі економимо воду і намагаємося дуже економити. Хтось зробив запаси заздалегідь. З самого початку війни. Багато? Ну, відносно в квартирі. Много не запасешься, ну, по крайней мере, щоб поїсти, приготувати там щось как-то, где-то. Звісно, запаси, я так думаю, є, наверное, у всіх. А хтось живе за графіком. По графіку вода. З 6 до 8 і з утра, і з 8 до 10 вечора. Прокладають водогін і на Нікопольщині. Він майже у 7 разів довший за Інгулець-Кривий Ріг. Запустити воду на першій ділянці планують до кінця серпня, а завершити роботи на обох водогонах обіцяють у вересні. Світлана Пархомук, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Але у Кривому Розі працюють не лише над водогоном «Інгулець-Кривий Ріг». Міськводоканал запустив першу трубу проєкту «Кресівське водосховище» – водосховище Південне. Останнє вже наповнюється водою, повідомив голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Реалізували проєкт без залучення підрядників силами комунального підприємства за спільного фінансування. Кошти вклали водоканал, обласний та міський бюджети. Запуск був важким, зайняв 2 доби,
без проєктної документації. Бо це б зайняло б 3 місяці. З гідравлічними розрахунками на коліні. Але вода пішла. Це ще не перемога. Заощаджувати воду ми будемо ще кілька місяців. Але всередині серпня для 500 тисяч людей вода не зникне. І Південне не висохне. Хоча ризик був дуже великий. Поки ж реалізують великі інфраструктурні проєкти, постраждалі громади паралельно працюють над іншими, що допоможуть вирішити нагальні проблеми. Адже водозабезпечення не єдине. Руйнування греблі Каховської ГЕС вже впливає на екологію регіону. Крім того, Криворіжжя продовжує оговтуватися після обстрілів, а Нікопольщина й досі під ворожими атаками. Тож відбудова – ще одне актуальне питання. Про все це говорили в Апостоловому на Міжнародному форумі відновлення України «Екологічна та радіаційна безпека Херсонщини та Дніпропетровщини». Він об'єднав майже 1,5 сотні учасників з 12 країн світу. 11 фур бутильованої води для Нікопольщини та Криворіжжя. Міжнародні організації-партнери прибули на екофорум не лише з програмами співпраці, бо розуміють, на цих територіях вода зараз на вагу золота. 4 вантажівки передали для Апостолового, ще 7 для Нікополя, Марганця, Червоногригорівської та Покровської громад. Кожна машина на 20 тонн. Відновлено роботу в місті Покров, але це технічна вода. Майже повністю відновлено роботу в Червоногригорівській громаді і частково відновлено роботу об'єкту інфраструктури в місті Нікополь. Тобто централізоване водопостачання сьогодні майже відсутнє на території району. Через теракт на ГЕС без води залишилось 250 тисяч людей в 2 районах. Міжнародні організації, благодійники та інші регіони України вже надали 1,5 мільйона літрів води – бутильованої і розливної – і продовжують допомагати. Але проблему треба вирішувати комплексно. Тож триває робота над проєктами, що забезпечать людей централізованим водопостачанням. Щодня працюють люди на будівництві основний державний проєкт, який забезпечує водопостачання для міста Криворіг, для всього території Криворізького району і всіх громад, окрім Апостолівської і Грушівської. Там йде окремий проєкт для відновлення водопостачання. Після підриву греблі на біду українців відгукнувся чи не увесь світ. Благодійники та волонтери відреагували миттєво. Підписуємо меморандуми про співпрацю з Апостолівською громадою, з Ландоською громадою по вирішенню питань водопостачання питною водою саме цих регіонів, де зараз критична ситуація з водою. Ми плануємо бурити тут скважини, встановлювати системи зворотнього осмосу, ставити водонапірні вежі та в подальшому відновлювати повністю трубопроводи та водогони. Руйнування екосистем, зменшення біорізноманіття, забруднення ґрунтів та повітря. Говорили на форумі і про екологію. Від 24 лютого 2022 РФ нищить українську природу, а 1,5 місяці тому окупанти спричинили найбільшу техногенну катастрофу в Європі. Вона не лише залишила людей без води, а вже завдає шкоди і довкіллю Дніпропетровщини. Виникає загроза обмеління річок Дніпропетровської області та виснаження водоносних південних горизонтів. Зниження ґрунтових вод може спричинити всихання лісових насаджень, як вже колеги зазначали, що спровокує масову появу лісових пожеж. Список чинників, що сприятимуть змінам клімату, кажуть експерти, можна продовжувати. В цьому контексті починають говорити про відбудову ГЕС і наповнення водосховища. Існує інша думка – відновлення Великого Лугу. Фахівці кажуть, є аргументи за і проти на користь обох. Проте не варто мріяти про нездійсненне. Перше – луг не відновиться. Дійсно, природа має адаптивну функцію і в майбутньому, якщо територію не чіпати, вона почала б пристосовуватися. Але первісного вигляду луг вже не мав би. Спершу це буде велике українське болото з усіма відповідними наслідками, зміни мікроклімату, про які вже звучало, і локальне запотелювання. Природа насправді діє повільно в масштабах людського життя. Для неї 10, 20, навіть 30 років – це просто мить, тому вона буде забирати цю територію повільно. Є у спеціалістів і сумніви щодо ГЕС. Кажуть, 2 роки, які декларують на її відбудову, ані економіка, ані українці чекати не можуть. До її відновлення вже знайдуть інші джерела водозабезпечення постраждалої території. Відтак, підсумовують експерти, територія на місці Каховської трагедії потребує не хайпових і швидких, а виважених і уважних до природи і людей рішень. Альона Вєтрова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».
проведе за ґратами понад 8,5 років. Реальний термін ув'язнення отримав ще один зрадник. Це мешканець Нельниківського району, який коригував удари окупантів по підрозділах ЗСУ на Дніпропетровщині. Про це повідомили у прес-службі СБУ в області. Зловмисник збирав розвіддані про дислокацію сил оборони. Передусім намагався встановити координати баз технічного обслуговування військової техніки українських захисників. За даними слідства, російські спецслужби завербували колаборанта після початку повномасштабного вторгнення РФ. Тоді зловмисник активно публікував фото і відео місць розташування ЗСУ. Отриману розвідінформацію він передавав агресору для підготовки прицільних повітряних ударів по українських об'єктах. За кожне виконане завдання зловмисник отримував від рашистів грошову винагороду. Враховуючи співпрацю зі слідством, суд призначив затриманого 8 років і 6 місяців тюремного ув'язнення. А поліція затримала на Дніпропетровщині групу наркоділків. Щомісяця на продажі наркотиків та зброї вони заробляли 1 мільйон гривень. Зловмисники шукали потенційних покупців через знайомих та реалізовували товар при зустрічах. Підозрювані працювали у Дніпропетровській, Полтавській та Харківській областях. Щомісяця за продаж свого краму чорні торговці отримували дохід майже 1 мільйон гривень. Поліцейські встановили всіх учасників групи. Це 10 фігурантів віком до 40 років. Більшість з них раніше були засуджені. Під час реалізації було проведено близько 25 обшуків по місцю мешкання, автотранспорту та в інших приміщеннях. Під час обшуку було вилучено велику кількість наркотичних засобів, зброї, грошових коштів близько 1 мільйон гривень та інших речових доказів. На цей час 5 учасників угрупування затримані. Їм пред'явлено підозру в скоєнні кримінального правопорушення. Ще 15 пікапів і 25 дронів Дніпро відправив на фронт для бійців чергову партію техніки. Про це повідомив мер Дніпра Борис Філатов. Нові автівки з повним приводом мають знижені передачі, що полегшує пересування складним бездоріжжям. А вантажопідйомність пікапу сягає майже тонну, тож вони придатні для обладнання бойовими установками. Військовим також передали понад 20 дронів з тепловізорами, які вкрай необхідні нашим бійцям. Адже допомагають бачити вороже переміщення та ефективніше і швидше нищити російських окупантів. Так, треба бути завжди зосередженим, готовим. Я вважаю, що ці дрони внесуть свою безпосередню участь і допоможуть наближити трошечки перемогу. Саме такими зусиллями ми наближаємо нашу перемогу над нашим споконвічним ворогом. Ми отримуємо дуже добру техніку, яка виконує свої безпосередні завдання за призначенням, багатофункціональна. Сьогодні, коли дуже жвава дискусія лунає у суспільстві, дрони чи стадіони, наша територіальна громада, славетне місто Дніпро, продовжує допомагати Збройним силам України. Знаєте, це вже не новина, це для нас така стала собі рутина. Кожного тижня ми передамо на нужди наших оборонців вантажівки, пікапи, дрони. І сьогодні чергова партія. Ремонти електромереж, сантехніки, покрівлі та ліфтів. У Дніпрі виконали майже 50% заявок містян щодо реконструкції за програмою співфінансування. Один з таких будинків – ОСББ «Амур». Там замінили труби та опалення, розказали в департаменті з питань самоорганізації населення міськради. Програма співфінансування працює вже 6-й рік. Мешканці сплачують 25% від вартості робіт. Місто з бюджету виділяє решту 75%. Підйомники в багатоповерхівках жителі можуть відремонтувати взагалі за 10% від вартості. Цьогоріч з міської скарбнички виділили на програму співфінансування понад 50 мільйонів гривень. Наразі ремонти паралельно тривають у 173 будинках. Ми вже третю програму робимо. Перша була вода, друга – ліфти і третя – система опалення. Наразі тільки жалко, що один під'їзд, а не оба. Тепер будемо подаватись на другий під'їзд, на другий рік. У них була аварійна ситуація, пов'язана з системою опалення.
Вони зібралися з мешканцями, поспілкувалися, вирішили, що наразі необхідно усунути цю аварійну ситуацію. Голова ОСББ звернулася до департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради. Ми розповіли, які документи необхідно підготувати. Вона їх подала і в дуже стислі сроки були виконані роботи по сантехсистемам. Це система опалення. Всі аварійні ситуації були усунені. Якщо це про вас, відгукніться. На Дніпропетровщині шукають працьовиті руки. Двері роботодавців відкриті для слюсарів, водіїв, лікарів, інженерів, продавців, бухгалтерів, електромонтерів, токарів, а ще кухарів та медичних сестер. Підбирати кандидатів допомагає Дніпропетровська обласна служба зайнятості. Рекрутери коригують резюме під конкретну вакансію та готують до співбесіди. Цьогоріч для охочих працювати нарахували 16 тисяч вакансій. Ми запрошуємо до співпраці як роботодавців, так і шукачів роботи. Контакти наших спеціалістів можна знайти на сайті dnp.dcz.gov.ua в розділі «Контакти філій ОЦЗ та їх структурних підрозділів». Малеча лишається вдома. У Дніпрі відкриття дитсадків 1 вересня не планується. У міськраді кажуть, бомбосховища в дошкільних навчальних закладах ще потребують ремонту. І зробити його до початку нового навчального року не встигнуть. Про це на власній сторінці у Фейсбук повідомила директорка департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради Ксенія Сушко. У дитячих садочках тривають ремонти укриттів. До кінцевого результату – отримання позитивного акту ДСНС – ще не один крок, але дещо вже можна переглянути. Зброя опору. В умовах війни нею стала українська мова. Російське вторгнення змінило ставлення до неї. Сьогодні чимало українців відмовляється від мови окупанта, а лінгвісти спостерігають – війна зрушила баланс на користь української. Люди вважають, це дієвий спосіб підтримки України. Експансія руського міра обернулася поразкою та потужним відродженням української мови. Як на Солов'їну переходить переселенка з Криму Наталія Шевченко і чому мова набуває для неї нових сенсів – далі в сюжеті. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Тараса Шевченка цитує його тезка Наталія, переселенка з Керчі. Каже, пишається, що має таке ж прізвище, як і талановитий український митець. Я так думаю, що ця книжка, я потім її знайшла, була вона в нашій бібліотеці, 61-го року Кобзар Шевченка, то був, мабуть, подарунок мого татка мамі. Її тато був українцем, мати – росіянка. Він освічувався їй українською, вона відповідала російською. В неї був трошки такий російський шовінізм, як я тепер згадую, уявляю. Тобто я мала це прізвище Шевченка, вона не переходила. За радянських часів у Криму російський шовінізм стосувався й мови, згадує Наталія. Оскільки в Криму мешкали люди самих різних національностей, то ми це дітьми, ми це бачили, ми розуміли, що це просто різноманіття етносів, культур, мов, але більшість розмовляла російською. Але з окупації Наталія Шевченко виїхала не зразу. Через хвору матір змушена була ще 2 роки жити в Криму. У Дніпрі в 16-му році ніхто з моїх учнів не розмовляв українською, до речі. І коли ми приїхали, було багато здивованих таких поглядів. А чому ви з Криму, з моря, з 2 морів переїхали до Дніпра? Ми переїхали, ми тут відчуваємо свободу, а люди, хто дивувався, вони не розуміли нас. На свободу вирвався і останній номер журналу «Шо». Це видання українською та російською мовою, але цей випуск присвячений Шевченку. І він був випущений у березні 2014 року. Після повномасштабного вторгнення Росії стало зрозумілим, якою зброєю нищити ворога. Вже переходили на українську. І так, і мій чоловік став переходити. І я потім вже відчуваю, що мені боротись від російської мови. Я перелаштувала мої
телефон, комп'ютер, все. Але це було замало. Почала читати. І на додачу пішла на мовні курси. Ось це мої сертифікати за червень та серпень. Каже, намагається розмовляти українською у транспорті та магазинах, покращує мову і декламуючи вірші, аби бути гідною прізвища Шевченка. Валентина Максимович, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий». І до новин спорту. 14 медалей завоювали дніпровські спортсмени на чемпіонаті України з кульової стрільби. Про це повідомили в Дніпровській міській раді. 4 нагороди наші стрільці здобули в особистому заліку, піднявшись на 3-ю сходинку п'єдесталу. Решту – в командному. Тут, окрім бронзових медалей, дніпряни вибороли також і 3 срібла. Всеукраїнський чемпіонат пройшов у Вінниці. Спортсмени змагалися у стрільбі з гвинтівки, пістолета та стрільбі по рухомій мішені. Джанк-фуд, стріт-фуд, фаст-фуд. У цієї їжі є безліч назв, проте одна спільна характеристика – вона нездорова. Проте це не заважає їй користуватись шаленою популярністю в Україні та всьому світі. Сьогодні у Міжнародний день нездорової їжі ми розкажемо, чи може стріт-фуд бути корисним, які переваги такої їжі та чому навіть зожники радять час від часу балувати себе бургером. Усі відповіді в сюжеті нашої Ксенії Симоненко. В дитинстві пані Анастасії не дозволяли їсти нездорову їжу, тому зараз вона наздоганяє втрачене. Любить майже усе – солодке, смажене, висококалорійне. Проте, зізнається, фастфуд поза конкуренцією. Бургер перемагає будь-який пончик. Я дуже обожнюю саме фастфуд, аніж солодке, тому що літо, хочеться якось фігуру тримати в тонусі, тому фастфуд. Дуже мені подобається страва – це гамбургер та нагетси. Без них ну просто нікуди. Коли на початку повномасштабної з України пішла відома мережа фастфуду, біля дому Анастасії відкрився український аналог. Це було кохання з першого погляду. Більше року дівчина замовляла у них смаколики. Проте після повернення іноземної мережі у Дніпро український заклад прийняв рішення закриватись. З такою конкуренцією важко тягатись. Коли вони зачиняться, мені їх дуже буде не вистачати. Я буду за ними сумувати дуже сильно. Тому, коли зараз вони поки що ще працюють, постійно хочеться до них ходити. Вже немає такої звички, що там раз в тиждень треба від'їдатись, поки вони ще є. Анастасія вважає, обмежувати споживання фастфуду потрібно, проте не відмовлятись від нього повністю. З цією думкою погоджується навіть зожниця Юлія. Зараз їй 40 років. Вона регулярно ходить до тренажерки та слідкує за харчуванням. Однак такий спосіб життя веде не так давно. Раніше Юлія дозволяла собі їсти чи не все підряд. Проте у 35 років почала стрімко набирати вагу. Фінальною точкою став той момент, коли я з подругою пішла в ресторан. І ми вирішили зробити селфі, і я на цьому селфі побачила тітоньку, дорослу тітоньку, мені було 39 років. Ця рокова фотографія відкрила Юлії очі та стала поштовхом до повного переходу на ЗОЖ. Проте фастфуд не є для неї забороною, та ніколи не буде. Інколи він потрібен, та не лише у якості додаткових емоцій та розваг, каже блогерка. Спортсмени мене зараз розуміють, і ті, хто тримає харчування. Що буває так, що ти там тримаєш харчування, і у тебе стоїть вага. Ти виходиш на таке плато, і ти ніяк не можеш просто здвинути його. І сходивши в Макдональдс, я помітила один раз там, наприклад, вага падає, бо організм отримує стрес. Він харчувався весь час правильно, а тут йому закидуєш якусь таку штуку незрозумілу. І вага йде вниз. Тим часом дніпровський заклад стрітфуду робить заяву. Звичну людям вуличну їжу можна зробити корисною. Так, ми стріт-їжа, але ми корисні, тому що ми готуємо з якісних продуктів, і це відображає нашу концепцію в харчуванні. Зараз все дуже швидко розвивається, у людей дуже мало часу, вони цінують свій час, і саме цей вид страви може його зекономити та зробити корисним. Стрітфуд популярний в Україні, тому що це в першу чергу смачно, в другу чергу корисно, ну і наостанок швидко. Психологиня каже, в наш час відмовитись від фастфуду майже нереально, тому вона і не радить цього робити. Краще дозувати його споживання. Достатньо вийти на вулицю і побачити будь-який білборд, на якому буде красуватися якась дуже яскрава, дуже приваблива пропозиція там,
якогось райської насолоди, яка вона нам дарує. І, звісно, людина, особливо в умовах війни, коли нам так не вистачає цих емоцій, цього задоволення, ми будемо хотіти і ми, ну, давайте, насправді маємо на це право. Відома фраза «стратити не можна помилувати» в нашому випадку звучить так. З'їсти не можна відмовитись. Кому кожен ставить там, де захоче. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Олег Радіонов, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий». Тож не втрачайте смак до життя, тримаємося разом. Ми – мужня країна, Україна.